Зі сторони відповідача монастирського відділу освіти залучили представників Держпродспоживслужби і рятувальної служби. Таке рішення ухвалив на минулому судовому засіданні 21 листопада суддя Андрій Баранюк. Вони, за словами відповідачки начальниці районного відділу освіти Любові Николаїшин, виявили у цій школі порушення, що стало однією із причин призупинити навчання в школі. Інспектор рятувальної служби Андрій Станчик розповів, від 22 лютого школу не перевіряли, вона призупинила навчання. Спеціалістка Держпродспоживслужби Марія Микича каже, 14 серпня перевіряла цю школу. Котельня не була готова до навчального року, в котельні не був проведений поточний ремонт, не побілено, не пофарбовано. Також у обідньому залі в столовій, там тільки цемент, щоб взагалі, ну, неможливо. І на стінах в обідньому залі також кладовій грибок, що не відповідає державним санітарним нормам і правилам. Також не було представлено ніяка документація по організації харчування і не представлено всі медичні. Суддя Андрій Баранюк зачитав рішення. Скасувати наказ відділу освіти, молоді та спорту Монастирської адміністрації Тернопільської області 20 серпня 2019 року номер 106 ОД. Представники Монастирської райдержадміністрації коментувати рішення суду відмовились. Позивач Юрій Роман каже, для відновлення школи знайшли спонсора – місцевого підприємця. Він надасть 27 тисяч гривень, щоб відновити котельню школи. Ми плануємо відновлювати щось своїми силами, щось будемо спонсорів, там плюс буде, ну, іде громада, об'єднання громади, може там громада якось, ну, будемо бачити. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома прокоментувала ситуацію так. Сьогоднішнє рішення суду говорить про те, що наказ, який виданий відділом освіти Монастирської РДА, чітко написано про призупинення діяльності даного навчального закладу. Ми маємо розуміти, що в законі про загальну середню освіту в статті 11 пише про те, що навчальні заклади можуть бути або ліквідовані, або реорганізовані. Слово «призупинена діяльність» не існує. За рахунок цього, такі законодавчі документи не мають ніякої, скажімо, важливості, за рахунок того, що вони суперечать чинному законодавству, яке є на сьогоднішній час в системі освіти. Батько учениці Підліснянської школи Юрій Роман 25 вересня подав до суду, бо не згідний з рішенням відділу освіти закрити цю школу. За словами відповідачки начальниці районного відділу освіти Любові Николаїшин, навчання призупинили, бо у школі було 32 дітей і троє вчителів. За словами начальниці управління освіти облдержадміністрації Ольги Хоми, до початку цього навчального року на Тернопільщині призупинили навчання в 11 малокомплектних школах. Для шкіл 1-2 ступеня, як у Підлісному, малокомплектність – це менше 40 учнів. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.